И всем привет, друзья, вы на канале Наси Косики Жасики. Сегодня мы снова играем Майнкрафт. Да, да, наш верблюдик. Вот наш верблюдик. Так. Так. Да буду пока це. Это равница, я просто хвалю. Бо в деревнях я спиначе не газов, что я. То есть сено. И вы тільки подивіться, скільки це я получив. Так. Все, я його починив за два же заліза. Я хочу, щоб голем помирав. Mm.
добрые. Так, бежим в той лис. Не умей. А вот цей. Тут десь башня розбійники вроді була. Так, треба поїсти. Так. Ти ж в мене худенький. Залазь давай. Так. Ладно. Так. Я почти вылезу. Где башня разбойники? Ви хочете сказати, коли немає башні розбійників? Не було смисла в цьому паркурі на верблюді. Так. Ой. Не, паркур на верблюді, я соглашусь. Це круто. Так. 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 Ти впав із-за мене. Вибачай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так. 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 Ставимо, ставимо. Все. Shift. Так, що ти? Не даєш мене ноль із мелодів, сорян, Бетан. Ось як треба було. Так, це от теж, якраз рівно, так, 58 ліва, а зараз ще з рядок зберемо. Так. Так, все скосив? А ні, не все. Так, тепер все. І куди мені все нички діляти? Навіть не представляю. Все посадив. Так. Я в ад хотів сходити. Сходю-ка я в ад. Я там давно не був. Це з такої спотреби. Треба знайти якось долину Тіскадуш. А то я щось її не бачу. Треба повернутися.
я вспомнил все прямо, кого мог спауна едал и на песка душ. Круто. А цікаво в аду. Люди зможуть жити. А то якщо я їду сюди на люди, так будеш круто. Так, тут стоп. Тут долина піска душ. Ой-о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 й. А я ж зайшов вже туди. Я не зміг відбити. Буду гасити. Можна хоча б не дотла. Мені вже це надоїло. Ой, де запис? Щоб включити, я тільки щищаю, складаю. Розставляйте. Він не зрушен. Якщо мене атакує газ, то треба, щоб він один раз поатакував на зомбі, не сказати. Хорошо, що я тільки урон отримав. Хоча на таку крутий газ не купив. Упс. Так. Зараз ще раз.
только можно убить их. А вот это именно плохо. Я выходю из моей... Так, я закинчивается. Их появляется сразу в костном куче, сразу в кости. Как же так? Добро. Как же в костном куче, так потом переобрем. Можно поверить, в принципе, тут. Знаете, что смелик краще, чем від гаста. Або від вогня. Ой. Ну, це, по крайній мере, краще. Ну, тоді, всім дякую за просмотр і всім пока!